Естонська розвідка викрила мережу російських агентів впливу про це у США на формі безпеки в Аспені Заявив директор департаменту зовнішньої розвідки Естонії Мік Марран. За його словами, крім політиків, до цієї мережі залучені деякі журналісти, дипломати та бізнесмени. Марран не назвав жодного прізвища, але зазначив, що естонська розвідка уважно стежить за тими, хто намагається прищеплювати любов до русква міра. В обмін на лояльність кремлівські емісари пропонували. Політичну підтримку, ексклюзивні бізнес можливості чи банально гроші